Ким би ви хотіли працювати, якби в світі взагалі не було б грошей? Ким би працювати? Волонтером тоді? Угу. Мабуть, так. А ви самі по спеціальності хто? По спеціальності економіст. Ага. Економістом би не хотіли ви? Ні. На жаль, то просто був період, коли потрібна була для всіх вища освіта і так. Склалося, що здобували просто вищу освіту. Ну, не сиділа б вдома, обов'язково пропрацювала, бо як же жити без... То ж треба продукти якісь, от городи якісь люди мають, і на заводах працюють. Все одно працювати треба. Ким угодно, але працювати треба, іначе ми не виживемо, як не будемо працювати. Не знаю, навіть. А ви взагалі хто по спеціальності? Фінансист. Фінансист? Да. І ви працювали би фінансистом? Вибір в мене є. Ну, напевне, займалася би туризмом. Туризмом і все. Да. Ну, я себе так, я бачу себе, наприклад, би допомагала суспільству, там, в якісь такі медицина, освіта, ну, якісь би розвитки шукала для покращення демографії, покращення розбудування міста, наприклад. Ну, мені подобається сфера екології, щоб більше розвивалося так. Я зараз вчусь на айтішника. Ага. І ви тому що це найкраще, все улучшувати треба. IT це зараз дуже найпоширеніше, дуже багато людей туди йдуть. Ну, зараз всі додатки, веб-розробки, там всякі ігри, все завжди, іскусственний інтелект, все розвивається. Тому туди краще. Лікарем лабораторії. І ви б далі продовжували залишатись на своїй професії? Так, я її люблю. Добре. У мене і зараз не така зарплата, щоб через це триматися. Крановщиця башеного крана, башого, мостового і козлового. Отак. Не знаю, ким би я хотіла зараз працювати. Мабуть, я б хотіла бути молодшою і знову повторити ту ж саму спеціальність. Торти б випікала. А самі ви хто за спеціальністю, яким працюєте? Фінанси і кредит, працюю торговим представником. Кондитер вам подобається чи це як мрія? Так. Хобі, подобається. Ким би ви хотіли працювати, якби в світі не було грошей? Якби в світі не було грошей? Так. Доглядати старих пожилих людей. Безпомічних. А самі ви хто за спеціальністю чи десь працюєте? Я наразі доглядаю, у мене хвора дитина, інвалід першої групи, я доглядаю хвору дитину. А по освіті я вихователь дитячого садочка.